Окупанти 3 місяці не дають поховати тіло вбитого під час облави Набі Рахімова. Окупаційний Київський райсуд Сімферополя відхилив скаргу Сохіба Бурханової на дії російських силовиків, які відмовляються видавати тіло її вбитого чоловіка. Його вже 3 місяці зберігають в бюро судмедексперта. Адвокати вимагають видати для поховання тіло Набі Рахімова, вбитого нібито за спротив під час спецоперації окупантів. Силовики називають його терористом і тому відмовляються видавати тіло. Втім, за словами захисту, та облава не підпадає під дію цієї норми, поза як жодної антитерористичної операції не було. Следователь ссылался на то, что следствие еще не окончено, но в своем ответе он не указывал об этом. Он уже принял решение о невыдаче. Окончено, не окончено следствие. Он однозначно ответил: мы не выдадим труп. Система, суд явно прикрывает следствие. Это вот эта заинтересованность. Это видно невооруженным взглядом. Все это потому, что при очевидных моих доводах, законах, суд отказал, не мотивируя никак. Просто из материалов не видно каких-либо нарушений, и все. Близькі родини переконані, що тіло Набі Рахімова не видають через те, що його катували перед смертю. Это, скорее всего, они хотят скрыть признаки следствия насилия тела убитого Аюпа Рахимова, потому что его они пытали, говорили, что застрелили, что-то не видно. По фотокарточкам видно, что его очень сильно пытали. Скрыть свои преступления они не хотят выдавать тело. Они скрывают преступления, не хотят показывать свои злодеяния. Убили и сами же его обвиняют в несодеянном. За переслідування ПЦУ в окупованому Криму будуть санкції. Міністерство реінтеграції окупованих територій підготувало санкційний пакет щодо причетних до утисків Православної церкви України на півострові. Заступник міністра Ігор Яременко заявив, що окупанти привласнюють майно Кримської громади ПЦУ, чинять насильство щодо вірян та забороняють богослужіння. А напередодні окупанти вдерлися до храму Кримської єпархії Православної церкви України у селі Балки Білогірського району. Силовики примусили настоятеля архімандрита Даміана зупинити ранкову службу, бо вона, мовляв, не відповідає російським законам, і склали протокол. У прокуратурі Криму почали провадження за фактом перешкоджання релігійним обрядам. Такі дії окупантів є прямим порушенням норм міжнародного гуманітарного права і черговим підтвердженням дискримінації та тиску на єдину українську релігійну громаду в Криму. Відтак, в рамках кримінального провадження буде надана відповідна правова оцінка зазначеним діям представників окупаційної влади. На підтримку кримських вірян Православної церкви України висловилися в амбасаді Сполучених Штатів у Києві. Закликали окупантів не заважати людям вільно молитися та нагадали, що Крим – це Україна. Послідовника свідків Єгови Віктора Сташевського засудили до 6,5 років. Апеляція залишила без змін рішення окупаційного Гагарінського райсуду Севастополя, який визнав чоловіка винним у нібито екстремістській діяльності. 52-річного Віктора Сташевського окупанти затримали влітку 2019 року. Тоді у чоловіка вилучили електроніку та релігійну літературу. Ще 2 послідовників релігійної організації «Свідки Єгови» затримали в окупованому Армянську. Олександру Литвинюку та Олександру Дубовенку так само закидають організацію екстремістської діяльності. Українська омбудсмен Людмила Денісова вважає це переслідуванням за віру і назвала це порушенням основоположних свобод, зокрема свободи думки, совісті та віри. Закликаю міжнародну спільноту продовжувати санкційний тиск задля відновлення прав жителів тимчасово окупованого Криму. Всі послідовники свідків Єгови, ув'язнені за мирне здійснення свого права на свободу релігії і переконань, є бранцями совісті. Вони мають бути негайно і беззастережно звільнені, їхні вироки скасовані, а всі звинувачення проти них зняті.
Росія продовжує блокувати вільне судноплавство у Чорному та Азовському морях, а також не збавляє темпи мілітаризації окупованого Криму. Українська делегація на засіданні Ради безпеки ООН із підтримки міжнародної безпеки закликала припинити обмеження вільного судноплавства. Україна нагадала про рішення Росії закрити до жовтня частину Чорного моря у напрямку Керченської протоки під приводом військової підготовки. Це назвали порушенням принципів свободи судноплавства. Відзначили збільшення числа військових кораблів окупанта, зокрема й таких, що здатні нести ядерну зброю. Досягти +1 до Кримської платформи. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба повідомив про згоду ще однієї європейської країни взяти участь у саміті Кримської платформи, який заплановано на 23 серпня. Її учасники зберуться в Україні для того, щоб підписати декларацію про спільні домовленості та наміри по деокупації Кримського півострова. Ще одна європейська країна щойно підтвердила участь у саміті Кримської платформи. Кількість учасників зросла до 34. Підтримка платформи продовжує рости, а ми продовжуємо працювати над залученням нових країн. Кримська платформа може відіграти важливу роль у координації санкційних політик США, ЄС, Великої Британії, Канади та інших країн, які не визнають незаконної спроби анексії Криму Росією. Про таке в інтерв'ю Центру журналістських розслідувань заявив тимчасовий повірений у справах США в Україні Джордж Кент. Він впевнений, що така координація дозволить виробити ефективнішу санкційну політику, яка призведе до серйозних наслідків для Росії за її дії проти України. Зокрема, щодо притягнення до відповідальності російського бізнесу та топ-чиновників, які вкрали українську власність на окупованому півострові. До того ж, наголосив Кент, влада США охоче розгляне інформацію від українського уряду та громадянського суспільства про застосування нових кримських санкцій. Проведення першої зустрічі Кримської платформи високого рівня – це лише перший крок. Обговорення цього питання має бути постійним. Воно має залучати не лише уряди. Дуже важливо для України, щоб це питання утримувалось у світовому фокусі. А в його обговоренні брали участь громадянське суспільство, експерти та науковці. Це також критично важливе завдання для друзів України. Росія готується розмістити в Криму ядерну зброю. Про це повідомив міністр з питань реінтеграції окупованих територій Олексій Резніков під час зустрічі з керівником американського фонду Jamestown Foundation Гленном Говардом у США. За словами міністра, Росія вже де-факто окупувала Азовське море і тотально змінила баланс у Чорному, повністю його мілітаризувала. До того ж, каже Резніков, окупанти готуються до розміщення на півострові ядерної зброї. За словами міністра, саме з опорою на Крим Росія здійснює військові операції на Близькому Сході та в Африці і впливає на Балкани. На думку Резнікова, необхідні нові санкції проти Росії, а також важливо розширити безпековий пакет для України, зокрема через розгортання сил ПВО, навіть шляхом розміщення американських підрозділів. Окупанти били поблизу 6 населених пунктів Східного фронту без важкого калібру. З гранатометів різних систем, кулеметів великого калібру та стрілецької зброї загарбники відкривали вогонь по оборонцях Південного, Широкиного, Новолуганського, Попасної, Катеринівки, Новотошківського та Новомихайлівки. Натомість дістали відповідь вогнем від бійців об'єднаних сил. Крім того, на Луганщині зафіксований проліт ворожого безпілотного літального апарату типу Орлан-10 із перетином лінії розмежування. Бойових втрат серед підрозділів об'єднаних сил немає. На обстріли збройних формувань Російської Федерації українські захисники відкривали вогонь у відповідь. Про факти порушень з боку російсько-окупаційних військ українська сторона СЦКК повідомила представників місії ОБСЄ, застосувавши встановлений координаційний механізм. Станом на 7 годину ранку 10 серпня порушень режиму припинення вогню не зафіксовано. На окупованих частинах Донеччини та Луганщини тренуються російські артилеристи. Про це повідомляють в українській розвідці. Злагодження, звісно, тривають під орудою московського командування. Протягом минулого тижня противник провів командно-штабні навчання 1-го та 2-го армійських корпусів. Відпрацьовувалися наступальні дії танкових і мотострілецьких підрозділів за підтримки артилерії.
Водночас у з'єднаннях і частинах окупантів тривали заходи бойового злагодження артилерійських і мінометних підрозділів із проведенням практичних стрільб. Крім того, командування збройних формувань Російської Федерації здійснювало посилений контроль за підготовкою підпорядкованих з'єднань та частин до проведення зборів із резервістами. Контррозвідники спіймали бойовика ЛНР, який хотів підірвати офіцера СБУ та планував теракти по всій Україні. Зазначається, що СБУ вдалося вийти на зловмисника, що займався вербуванням українців у прифронтовій території. Ним виявився 27-річний житель Сєвєродонецька, який вступив до лав окупаційної спецслужби у 2018 році. Восени цього ж року він отримав паспорт псевдореспубліки ЛНР, а за рік став громадянином Росії. За завданням московських кураторів зловмисник формував агентурну мережу, переважно з числа близьких родичів співробітників СБУ. Вербування здійснював шантажем та психологічним тиском, а також погрожуючи фізичною розправою над рідними. Згідно із записами СБУ, окупанти також хотіли отримати внутрішню інформацію української спецслужби за винагороду. Чем информация выше и лучше, тем сумма будет больше. Вообще это будет в районе 30 тысяч рублей ежемесячно. На карту мы скинули, в этом нет проблемы никакой. А если информация будет какая-то интересная, тут уже будет другой вопрос рассматриваться. И потом же вы не забывайте, что я обещал после того, как вы приедете. Это однозначно трудоустройство, помощь. Даже если на крайняк можно и в контору, если человек захочет. Если нет, то масса чего можем предложить, и с хорошими зарплатами, но это, опять же, по меркам республики. 29 липня він організував мінування службового автомобіля співробітника СБУ у Луганській області. Зусиллями підрозділів Головного управління внутрішньої безпеки та контррозвідки СБУ його план вдалося зірвати, а завербованих агентів виявити. Наразі тривають заходи із визначення інших можливих агентів сепаратистської розвідки. Заходи із викриття зловмисників проводилися Головним управлінням внутрішньої безпеки та Департаментом контррозвідки СБУ. У середмісті окупованого Сімферополя обвалилася стіна історичної будівлі 19 століття. Обійшлося без постраждалих. Часткової руйнації зазнала будівля найстарішої культурної установи півострова Кримської філармонії, що на вулиці Пушкіна. Близько 9 ранку обвалився невеликий шматок стіни на подвір'ї філармонії. Втім, невдовзі стіна двоповерхової будівлі розсипалася цілком. Місцеві жителі повідомляють, що раніше там відбувалися ремонтні роботи, але вже місяць робітників на об'єкті не бачили. За попередніми даними, у процесі ремонту було пошкоджено несучу стіну філармонії. Доступ до будівлі відразу обмежили та оточили квартал. Ці сокири з довгими ручками і барвистими головками – продукт багатовікової майстерності. У Закарпатті їх роблять мосяжники, майстри з металу. Вони також виготовляють посуд, дзвіночки і жіночі прикраси. Але упродовж цієї історії одним з їх найцінніших творів була сокира – невід'ємний атрибут гуцулів. Люди прорубували собі стіжки, підпиралися, оборонялися від звірів різних і тому подібне. А зараз, сьогодні, вони використовуються як атрибут вже святковий, на фестивалях, у коляда, у Криворівні, наприклад, коляда не проходить без топірця. Весілля теж молодий повинен бути, це як бакер з топірцем. Назар Хабурак з села Брустури – один з небагатьох майстрів по виготовленню традиційних гуцульських сокир. Він мосяжник у 6-му поколінні і тепер передає свої знання 9-річному синові Віталію. Бо це є традиція. Я буду цим займатися. В художньому комбінаті я виріс з дідом, бачив, як це робить, як цього постійно щось допомагав, щось цього так. І самоучка я ніде не вчився в інституті на мосяжника. Вона сама по собі прийшла. Але різні сплави я переплавляю переважно.
Спочатку метал плавлять при температурі 1200 градусів, потім виливають у спеціальну форму. Згодом в майстерні ці звичайні сокири перетворюються на гуцульські твори мистецтва. Працюють усією родиною. Створюють від 30 до 40 таких сокир на місяць, в залежності від попиту. Основні покупці – місцеві жителі та туристи. Вартість такого виробу – від $10. Назар каже, що заробити на цьому складно, але продовжувати справу предків – найкраща нагорода. Вмирають від голоду і спраги. Така доля спіткала коней на казахстанському півострові Мангістау на березі Каспійського моря. Рекордна спека випалила пасовища і висушила джерела. Туші і кістки тварин тепер розкидані по степу, а сотні скотарів не знають, як жити далі. На фермах ослаблих коней підвішують за допомогою мотузок. Якщо не підвісити, вона падає, не стоїть на ногах. Колишній пастух Габідолла тримає ферму майже 20 років. 20 його коней вже померли, решта 150 на межі голодної смерті. У нас 3 роки була посуха. Трава погано росла, але все ж не так, як в цьому році. Зараз залишилося тільки те, що ми називаємо чорною травою. Влада Казахстану заборонила експорт кормів для тварин і попросила сусідні країни допомогти з водою. І хоча фермерам Мангістауської області допомагають ячменем, коні все одно голодують. Ціни на корми ростуть. Доводиться підмішувати їм в їжу розмоклий картон, але поїти майже нічим. Якби влада відправляла до нас машину води кожен день або хоча б раз на 2-3 дні, то я би зміг врятувати тварин. Повідомляється, що в регіоні вже загинуло приблизно 1000 коней, корів та овець. На думку екологів, півострів стає посушливим через обміління Каспійського моря. Поступово вода піднімається, але не доходить до колишнього рівня. Таким чином, Каспій поступово знижується. На півострові розведення коней і верблюдів – традиційне заняття, а конина і кобиляче молоко – основні продукти харчування казахів. При цьому все сільське господарство піддається ризику через погодні катаклізми.